Шановні друзі, ми сьогодні зібралися в цьому залі на вечір, який є і концертом, і одночасно творчим звітом, на вечір, який започаткує цілу серію подібних заходів. Ось щойно надійшла, прилетіла з Києва така музична ластівочка, збірка пісень композитора, пісні якого звучатимуть сьогодні, Миколи Володимировича Новицького. Та й роки вже такі підійшли, що десь на черзі, на цій сцені буде творчий звіт Новицького. У планах творчий звіт Леоніда Затуловського, у планах творчий звіт одного із найбільш знаних, одного з патріархів музичного життя на нашій Буковині, Іллі Михайловича Міського. Є у планах філармонії і такі вечори, які теж давно вже назріли. Вечір, який би познайомив із творчістю нашого краянина, славетного композитора Євсевія Мандичевського. Славного композитора, одного з зачинателів професіональної румунської музики Чіпріана Порумбеску. Але все це в планах. Сьогоднішній вечір знайомить нас частково, певна річ, із творчим доробком композиторів Буковини. Виконавцями будуть солісти філармонії, вихованці славних консерваторій України нашої, Ніна Каплієнко, випускниця Одеської консерваторії. Усе її творче життя пройшло у нас на очах як солістки музичного лекторію. Їй випадало співати і грати все. Від дитячої казки з лялькою у музичному лекторії до найсерйозніших тем з романсами і оперними аріями. Ніна Германівна Каплієнко виявила себе за ці роки як високопрофесіональна, серйозна, вдумлива артистка, яка безмежно, чесно і самовіддано ставиться до своєї справи і всю себе віддає мистецтву. Ну, мабуть, найяскравіше в її таланті проявляється і народність щира, і глибока камерність, здатність у невеличкому творі показати драму людської душі. Виконавцем нашого концерту буде молодий співак. Нещодавно на цій сцені був його творчий звіт, де він виконував і пісні, і романси, і оперні арії. Це вихованець Львівської консерваторії Іван Дерда, соліст заслуженого буковинського ансамблю пісні і танцю. Його творчий шлях іще попереду, але вже сьогодні Дерда досяг мистецьких висот, що обіцяє в майбутньому бачити в його особі непересічного актора. І концертмейстером в нашому концерті виступає всім вам добре знаний музикант, вихованець Львівської консерваторії, заслужений артист України Валерій Ломанець. Валерій Ломанець виступає теж в різних іпостасях. Він веде велику педагогічну роботу, нині працюючи на кафедрі музики Чернівецького державного університету. Він виступає, правда, на жаль, рідко, але виступає як соліст, піаніст, а це музикант віртуозного плану, якому під силу найскладніші фортепіанні твори. Він виступає як талановитий ансамбліст, йому завдячують своїм успіхом солісти, які мають щастя мати його в ролі концертмейстера на своїх концертах. Починаємо ми свій концерт, як і належить, із пісні одного з перших, як казав Франко, жайворонків «Нової весни нашого народного відродження», із пісні Сидора Івановича Воробкевича. Сидір Воробкевич більше знаний як поет, менше як прозаїк. Тепер, на щастя, завдяки
світлої пам'яті Анатолію Литвинчуку, повернувся він на сцену як драматург завдяки невтомним старанням Андрія Миколаєвича Кушніренка. Повертається на сцену його хорова спадщина. Андрій Миколаєвич в результаті досліджень тривалих підготував до друку велику збірку хорових творів Воробкевича. А доробок цього композитора надзвичайно великий. Це 400 хорових творів, із них більше 250 на власні тексти. А ви знаєте, він писав під псевдонімом Данило Млака. Це багато романсів, пісень, танцювальної музики, музики камерної для різних інструментів, оркестрової, театральної музики. Деяким творам Сидора Воробкевича судилося стати настільки популярними, що вони сприймаються як народні, не завжди і згадується прізвище їхнього автора. Ось і розпочинає наш концерт один із таких творів, написаний 125 років тому. Включіть радіо, і ви почуєте його на румунській хвилі у виконанні великої артистки Румунії, виконавці народних пісень і романсів Марії Тенасе. Підіть у драматичний театр, де йде Каса Марі Йона Друце, і ви почуєте його там. Включіть Київське радіо, і ви почуєте цей твір в виконанні Дмитра Михайловича Гнатюка. В нашому концерті його виконує в обробці Андрія Кушніренка Іван Дерда. «Заграй ми, цигане старий», співає Іван Дерда. Біля рояля Валерій Ломанець.